Розширювати кругозір можна і в межах Одеси. Сьогодні ми з вами проїдемо від одного кінця міста до іншого, але виключно на електротранспорті. Наш шлях розпочнеться біля заводу «Централіт», тобто кінцевої зупинки першого трамваю. Звідси ми доїдемо до Пересіпського мосту, де пересядемо на 10-й тролейбус, на якому доїдемо до першої станції Люздорської дороги, де знову пересядемо на трамвай, але вже 27-й до Репорту. Саме цей маршрут ми обрали не випадково, а для того, щоб поєднати найпопулярніші напрямки електротранспорту. Нашим стартом став завод «Централіт», кінцева першого трамваю. Тут Одеса починається або закінчується, кому як зручніше. Окрім того, що ми проїдемо цей великий маршрут, ми також перевіримо інтервал руху трамваю. Наприклад, зараз ми перевіримо, як часто ходить перший трамвай. І зараз на годиннику 11:57 він відправиться, і ми почекаємо наступний, і вже сядемо і поїдемо. Очікували трамвай ми досить довго – 22 хвилини. З чим це пов'язано – невідомо, адже трамвай рухається окремою смугою, тобто в заторах він не стоїть. Інформативна дошка з розкладом, реальним розкладом, а не загадковими інтервалами нам би допомогла. Звук скрипу колій – це перше, що ви зустрічаєте, коли сідаєте у перший трамвай і починаєте їхати. Ну, їхати нам далековато, але нічого. На годиннику 12:19 ми сіли і подивимося, за скільки ми доїдемо до Пересипського мосту. Поки ми їдемо, розповім декілька фактів про саме цей маршрут. Цей маршрут пріоритетний для мешканців селища Котовського, адже на ньому можна швидко дістатися до інших районів Одеси, принаймні до Пересипського мосту, а далі все, кордон взят. Цікаве те, що рух у трамваї завжди супроводжується якимось шумом. Постійно гуркотить сам трамвай, сам вагон трамваю, постійно гуркотять колеса об рельси. І переважно на цьому маршруті старі трамваї, тобто це проблема не виключно цього, в якому ми зараз знаходимося, а проблема усіх, які на цьому маршруті. Селище Котовського славиться своїми заторами у ранкову годину пік. Чимало мешканців району працюють та навчаються у інших кінцях міста. І щоб дістатися до роботи, інколи доводиться витрачати кілька годин. Я взагалі не дуже часто пересуваюся електротранспортом, але у цьому випадку я помітив те, що дуже добре, що ми рухаємося окремою смугою. Це велика перевага у час пік, коли затори, ми не перетинаємося з автомобілями і тим самим не стоїмо у заторах. І таким чином наш рух прискорюється. Точно годинку 13:17, а це означає, що рухались першим трамваєм ми майже одну годину. Що можна сказати про так звану маленьку подорож? Лише те, що рухались ми доволі таки швидко. Це все залежить від того, що о котрій годині ви їхали. Ми їхали не у годину пік, людей було не так багато. І взагалі перевагою, повторюся, цього трамваю є те, що він рухається на окремій смузі. Тобто ми не перетинаємо проїжджу частину і не стоїмо в заторі. Розвиток електротранспорту – модний тренд останніх років в Одесі. Закупівля за кредитні кошти кількох десятків тролейбусів, збірка нових трамваїв, в тому числі і крупногабаритних. Взялись в транспортному департаменті і за зупинки. Вирішили зробити їх європейськими з електронними інформаційними табло. Вже впродовж декількох років в Одесі набирає тенденцію встановлення на зупинках електронних табло, на яких вказується, за скільки хвилин приїде наступний електротранспорт. Отож, давайте перевіримо, чи достовірно воно працює. Зараз табло вказує, що
7 трамвай приїде за 3 хвилини. Давайте перевіримо, почекаємо трохи і дізнаємось, чи коректно вони працюють в Одесі. Рівно за 3 хвилини прийшов трамвай. Як висновок, можна сказати, що на зупинці біля Пересипського мосту табло працює достовірно. Що не скажеш про табло на Старосінній площі. Через те, що там велика транспортна розв'язка, зокрема трамвайна, багато маршрутів просто не з'являються. Адже транспорту багато, а місця на табло мало. А ми продовжуємо рухатись. Отож, трохи більше третини маршруту вже позаду. Ми продовжуємо рухатися містом на електротранспорті. Далі у нас попереду лише 10-й тролейбус, а потім ще один трамвай. Тож, поїхали! Отож, на годинку 13:57 і ми продовжуємо нашу невеличку мандрівку Одесою на електротранспорті. Наразі ми рухаємося у 10-му тролейбусі. Поки ми його очікували, деякі одесити поділилися тим, що вони вважають цей маршрут одним з найідеальніших у місті. Завдяки тому, що він проходить всі важливі місця у місті, люди безперешкодно можуть діставатися до роботи. Я пенсіонерка, мені безплатний проїзд. И маршрут 10-й один из лучших в городе Одессе, который ходит каждые 2-3 минуты. И электротранспортом я очень довольна. Я сейчас еду на поселок, 1-7 тоже очень хорошо ходят трамваи. Мы довольны. Тут особо нечего рассказывать. Низкий подъем, новые троллейбусы, хорошо, с коляской удобно. В маршрутку не сядешь. Мы здесь везде рядышком, пешей доступности, но иногда требуется, поэтому едем. На десятках працюють виключно нові машини. Дякуємо кредиту ЄБРР. Від Пересипського мосту на ньому можна дістатися до центру міста, залізничного вокзалу, станції Великого Фонтану та Черемушок. Щодня на ньому їздять тисячі одеситів, серед яких чимало студентів, адже тролейбус проїжджає щонайменше 4 університети. Ну а поки дісталися першої станції Люстдорфської дороги, де нас чекає ще одна пересадка. Всього шлях від Пересипського мосту до зупинки вулиця Космонавтів зайняв трохи більше 40 хвилин. А ось чекати 27-й трамвай нам довелося близько 20 хвилин. Ми вже на першій станції Люстдорфської дороги, і поки ми чекаємо 27-й трамвай, хочу розповісти про корисний мобільний додаток, який допомагає відстежувати рух електротранспорту у реальному часі. Коли ви у самому додатку обираєте потрібний вам маршрут, можете у реальному часі побачити, де він зараз знаходиться. Таким чином відразу стає зрозуміло, скільки вам ще чекати. Ось зараз я бачу, що нам чекати ще наш трамвай близько 10 хвилин. Сайт EasyWay було створено у 2011 році, аби допомогти людині зорієнтуватися у незнайомому місті та підказати, який громадський транспорт обрати для свого пересування. Тобто мобільна карта громадського транспорту. З часом вже стало можливо спостерігати за рухом одразу онлайн, аби жителі міста відразу розуміли, чому трамваю чи тролейбусу досі немає. З маршрутними таксі система не працює, а ось електротранспорт зовсім інше. Ось, до речі, і наш трамвай. Довжина маршруту 27-го трамваю чимала, і місцями стан колій не вражає рівністю. Коли ми приїжджали повз 11-ту станцію Люстдорфської дороги, вагон трамваю почало хитати настільки сильно, що всидіти на місці було важко. Пасажирів підкидає. Ми їхали у старому вагоні. Новий Одіссей Макс їздить тільки до 11-ї станції по 26-му маршруту. Особисто я вперше їхав цим трамваєм. І можу сказати, що їхати довелось довгенько. Але час можна використати з користю. Поспати, наприклад. Але головне не проїхати свою зупинку. Мені пощастило, що виходили ми на кінцеві. Позаду Савіньйон і взагалі вся Одеса. Далі Бурлача Балка і Чорноморськ. Ми на фінальній точці нашої маленької подорожі. Кінцева зупинка 27-го трамваю біля Рейпорту. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. На весь шлях ми витратили 2 години 35 хвилин. Багато це чимало, вирішувати вам. Але особиста моя думка, що ми дісталися досить швидко. Завдяки тому, що трамваї рухаються окремою смугою, а у місті не було зато. Але раз на інший не приходиться. Ігор Ісанко, Генерасим Олесенков, телеканал «Репортер».